Повномасштабне вторгнення та велика кількість внутрішньопереміщених осіб на території Закарпатської області провокували велику потребу робочих місць. Саме тому представники влади регіону шляхом залучення інвесторів планують побудувати завод із виробництва МТФ. І вже сьогодні урочисто відбулося закладання капсули та початок будівництва нового великого виробничо-промислового комплексу на території Батьківської громади. Сьогодні ми заклали капсули і фактично розпочали будівництво заводу по виробництву МДФ та логістичного центру в Батьківській громаді. Дякуємо, в першу чергу, Коростенському заводу МДФ, який фактично розпочав це будівництво. Це були дуже непрості перемоги, тому що ми розуміємо, час війни отримати такого інвестора, вартість інвестицій складає близько 8 мільярдів гривень, і на фінальній частині будівництва даного підприємства буде задіяно близько 3 тисяч людей, які будуть працювати і отримувати заробітну плату вище 20 тисяч гривень і вище. На початкових етапах підприємство забезпечить близько 2 тисяч робочих місць із перспективою збільшення кількості до 4 тисяч вакансій. Заробітна плата працівників залежно від кваліфікації стартуватиме від 20 тисяч гривень. Наявність на території Закарпаття такої потужної інвестиції говорить про те, що це безпечний регіон. Це говорить про те, що місцева влада і органи місцевого самоврядування максимально співпрацюють сьогодні з бізнесом, з інвестором і створюють ці умови для того, щоб він міг працювати і розвиватися. Для громади це дасть можливість розвитку дорожньої інфраструктури. Ми в ході перемовин з представниками даного бізнесу досягли певних домовленостей про те, що вони будуть допомагати у розвитку соціальної та медичної інфраструктури в громаді. Ми будемо також створювати умови для того, щоб тут будувалося житло для внутрішньопереміщених осіб, саме тих, які хочуть працювати, саме тих, яких житло знищене, їм немає куди повертатися. Проєкт передбачає створення логістичного та виробничого кластеру в Батьківській громаді, основним видом діяльності якого буде перевезення, обробка деревини і експорт кінцевої продукції з високою доданою вартістю. Таким чином ми виконуємо доручення президента, який говорить про те, що створюйте роботу, створюйте соціальну інфраструктуру в громаді за рахунок інвестицій. Сьогодні людина, яка, на жаль, втратила житло в Херсоні чи в Харківській області, в будь-якій іншій, де відбуваються бойові дії, зможе отримати якісні умови проживання, зможе отримати роботу. В майбутньому це буде поруч садочок, школа, заклади освіти і так далі. На заводі будуть встановлені сучасні автоматизовані та високоефективні технологічні лінії німецьких компаній. Загальний об'єм обладнання складає порядка 400 фур. Зараз ми організовуємо логістику цього обладнання сюди залізничним і автомобільним транспортом. Сюди буде заходити широка і вузька колія, залізниця. По широкій колії буде заходити сировина, це дрова, щепа, а виходити звідси буде готова продукція по вузькій колії, так як підприємства наші експортоорієнтовані. Завдяки будівництву комплексу з'явилася хороша можливість покращити добробут мешканців та інфраструктуру краю. Тому ми вважаємо, що це довга перспективна робота, яка принесе не тільки нашій громаді, а всьому нашому регіону надзвичайну користь. Створить для наших виробників додаткові можливості для важливого експорту своєї продукції з високою доданою вартістю, мати доступ до ринків Європи, країн Азії та Африки. Будівництво виробничо-промислового комплексу планують завершити через 1,5-2 роки. Всі, хто долучився до побудови заводу, переконані, що він приноситиме користь не тільки нашому регіону, а й усій країні.